Рінат Ахметов шантажем захищає схему «Роттердам Плюс», запроваджену за сприяння президента Порошенка. Олігарх погрожує відключенням електроенергії по всій країні, якщо хтось зазіхне хоча б на часткове зниження його заробітків. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Уже понад два роки в Україні діє схема «Роттердам Плюс», за якою олігарх Ахметов та невідомі тіньові партнери Порошенка отримують надприбутки. Фактично, ми всією країною скидаємося їм в касу, з якої потім вони фінансують вибори, квартири в Лондоні та відпустки на Мальдівах. Українців грабують двічі. Перший раз – явно, коли змушують платити за електроенергію, виходячи з фантастичної теорії, що для її виробництва на енергоблоках Ахметова спалюється високоякісне вугілля, задорого куплене в Роттердамі та транспортоване в Україну. Але окрім явної схеми збагачення, є ще одна, прихована від очей громадськості, але не менш цинічна. Український енергоринок діє за принципом спільного котла. Сюди стікаються гроші усіх споживачів і далі вже діляться між енергетичними компаніями. Найбільшу пайку з цього умовного енергетичного общака отримує саме Ахметов, хоча виробляє він лише третину електроенергії. В який спосіб відбувається розподіл грошей на енергоринку? Через тарифи. Якщо стоїть задача, щоб більше грошей дісталося тепловій енергетиці, бо там діє схема Ахметова-Порошенка «Роттердам Плюс», то на ТЕС ставлять вищий тариф. Відповідно, менший тариф стає для тих, в кого немає таких козирних лобістів. Через ненаситність Ахметова та його партнера з Банкової на сухому пайку тримають, правильно, державні компанії, які теж утримуються за рахунок тарифу. За старим принципом – державне значить нічиє, а тому не шкода. У першу чергу йдеться про державні атомні електростанції, а це компанія «Енергоатом», яка виробляє більшу половину електроенергії в країні. Крім того, дотують панів Ахметова і Порошенка також державні компанії «Укргідроенерго», а це гідроелектростанції, а також «Укренерго», а це магістральні лінії електропередач. Якщо спрощено, ці державні компанії – перше – «Енергоатом», друге – «Укргідроенерго», третє – «Укренерго» – всі вони є конкурентами теплової генерації Ахметова за гроші енергоринку. Іншими словами, аби добитися підвищення тарифів для державних компаній, треба знизити тариф для теплових електростанцій, правильно, Ахметова. Читай, треба трошки посунути від енергетичного общака олігарха в його апетитах. І навпаки. Як ви всі знаєте, для нас, для громадян України, які є кінцевими споживачами електроенергії, тарифи ніколи не понижувалися. Зате їх понизили для атомної та гідроенергетики, коли в листопаді минулого року. І отже, вивільнилося 1,5 мільярда гривень. Куди вони потрапили? Правильно, до Ахметова і трошки до державної компанії «Центренерго», яка обсаджена смотрящими Порошенка. А хто взагалі влаштовує весь цей цирк з тарифами? Державний регулятор на чолі з колишнім співробітником Рошена та інвестиційного банку Порошенко Дмитро Вовк. Така ситуація, коли весь ринок енергетики Банкова нагинає в інтересах теплової генерації, тобто Ахметова, є ненормальним. Адже інші галузі ледь жеврюють. В березні цього року «Енергоатом» запросив підвищення свого тарифу на третину, мотивуючи потребою підняти зарплату атомщикам. У них дійсно непроста ситуація. У 2017 році з роботи звільнилося понад 1700 атомщиків. Працівники масово виїжджають на заробітки за кордон. Зокрема, на білоруській АЕС з 8 змін, що готують атомну електростанцію до експлуатації, 4 зміни вже повністю сформовано з українського персоналу. Також про підвищення тарифу попросили державні «Укргідроенерго» і «Укренерго». Регулятор енергетики спочатку навіть пішов на зустріч цим компаніям. Так, тариф «Енергоатому» планували підняти на 16,2%. Але лише планували. Влітку, всередині серпня, коли мали затверджувати проекти цих рішень, Національна комісія несподівано зняла з розгляду ці питання, яким державні компанії мали отримати трошки більше грошей з цього енергетичного общака. А що ж сталося? А те, що в гру вступив хто? Рінат Ахметов. Адже підвищення тарифів для державних атомщиків, для державної гідроенергетики або для державних магістральних мереж означало, що менше грошей отримає сам Ахметов.
Це той самий Ахметов, якому в грудні минулого 17-го року на скандальному засіданні регулятора тимчасові члени, призначені Порошенком під карикатурним головуванням того самого Вовка, уже підняли тариф на чверть, що для олігарха означало додаткових 10 мільярдів гривень на рік, а для нас усіх – зростання цін на електроенергію. І це той самий, до речі, Ахметов, якому додатково напиляли 1,5 мільярда гривень, коли в листопаді того ж минулого року понизили тарифи для державних компаній без зниження загального тарифу для всіх нас. І от, здавалось би, тепер, з огляду на критичну ситуацію в державних енергокомпаніях, Ахметов міг би частково поступитися. І саме це мав би зробити справжній державний регулятор. Але не тоді, коли він керується з Банкової. Там не могли допустити навіть думки, що Порошенко та Ахметов, як головні пайщики теплової енергетики, недозаробили кілька мільярдів гривень. Щоб озброїти чиновників псевдоаргументами, компанія ДТЕК написала темники для Банкової та Грушевського, де вдалися до відвертого шантажу. Як ви всі знаєте, вугілля для теплових електростанцій Ахметова насправді поставляється не з Роттердаму, а з його шахт в Україні, де його собівартість складає лише 1100 гривень за тонну. Тоді як ДТЕК Ахметова продовжує наполягати, що вугілля спалюється з розрахунку 2500 гривень за тонну, тобто за ціною Роттердаму. А тому, продовжує далі Ахметов, якщо відбудеться зниження тарифу для нього на користь державних атомщиків, то бідний нещасний Ахметов буде не здатний не закупити та поставити на свої ж станції близько 3 мільйонів тонн вугілля. І як наслідок, на складах, мовляв, виникне дефіцит вугілля, деякі електростанції зупиняться, відбудеться зростання заборгованості по зарплатам перед шахтарями, а в кінці всього цього штучно намальованого фільму жахів – віялове відключення електроенергії для споживачів. Повторюся, це написав той самий Ахметов, який вже 3 роки обростає олігархічними мільярдами зі схеми «Роттердам Плюс», поставивши собі на службу всю енергетику України. І цей шантаж з боку Ахметова виглядає абсолютно цинічно, адже прибутки ДТЕК за півроку виросли на третину. І нагадується сценарій дестабілізації ситуації в країні під назвою «Крепость», який готували в 2015 році. Тоді через намагання шантажу було навіть відкрито кримінальне провадження, яке тишком-нишком злили після того, як олігарх почав відстьогувати чайові своєму партнеру на Банковій. Не бажаючи ані на краплину приборкати свої апетити та поділитися над прибутками на користь зубожілих державних компаній, Ахметов запропонував геніальне за своєму цинізмом компромісне рішення – підвищити ціну на електроенергію для всіх. І як результат – і він не програє ні копійки зі свого корупційного клондайка, а також підвищаться тарифи для атомщів та гідроелектростанцій, і це закриють за рахунок усіх нас, як споживачів. Отже, можна очікувати, що вже 1 жовтня вкотре будуть намагатися підвищити оптову ціну на електроенергію і, відповідно, тарифи для всієї країни вже вдруге протягом року. Це той самий випадок, коли за політичну корупцію ми платимо всієї держави, коли з наших тарифів ми утримуємо лондонську квартиру Ахметова, збагачуємо його партнера з Банкової і годуємо хор його політичних повій, які скоро підуть на вибори та будуть їсти землю та цілувати корів. Таку владу треба усувати, інакше ми ніколи не побудуємо справедливе суспільство, а будемо лише людською німою масою, що гарантує Ахметовим, Порошенкам та іншим олігархам персональний добробут. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!